В свою чергу хочу вам наголосити, я вже казав про цю цифру, особового складу в УНП Черкаської області нараховується 2555 співробітників. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо практично 500 співробітників, це вакансії, це майже 20% від особового складу. Кожного п'ятого працівника ми повинні вишукати, знайти, підготувати його і призначити на ту або іншу посаду. Зараз стоїть у нас питання номер один – це доукомплектування особового складу, але є деякі підрозділи, де працівників у нас відсутність – це 30-50 і більше відсотків. 16 січня у нас на території ГУНП, там, де знаходиться громадська приймальня рядом, у нас є підготовлені працівники, які будуть проводити донабір особового складу, який прийде на службу в органи внутрішніх справ Національної поліції. Це буде проходити в системі, як кажуть, онлайн-режиму, це буде прозоро, це буде доступно, щоб не було ніякої некорупційної, ніякої складової. Зараз там докомплектовується приймальня, де будуть наші працівники. Ви можете будь-який час зайти через відеорегістрацію, подивитися, як наші співробітники спілкуються, яка категорія співробітників, кандидатів на ці міста буде приходити і який порядок до набору буде. Начальник управління сказав вам про те, що перше, що ми оголосимо і в чому ми будемо проводити конкурсний набір, це буде саме конкурс на 60 вакантних посад слідчих, яких ми оголошуємо 16 січня, тобто незабаром, буквально через 4 дні. Потім наступний, кого ми будемо набирати, це вже буде квітень 2017 року. Це ми будемо добирати ще дільничних інспекторів і сержантський склад. Там буде більша кількість, приблизно 30, ми будемо проводити конкурс на 30 вакантних посад дільничих офіцерів поліції та 100 посад сержантського складу. Я хотів би скористатись можливістю і звернутися до тих читачів чи глядачів, хто буде нас читати, дивитися, щоб люди зверталися до нас з заявами по працевлаштуванню в органи поліції. Перш за все, це посади слідчих, да, ті, що ми говоримо буквально 16 січня. Яким чином це можна буде зробити? Це буде дуже легко. Значить, можна відкрити сайт головного управління Національної поліції в Черкаській області на будь-якому комп'ютері з доступом до інтернету, прочитати відповідне оголошення, де написано, що оголошується набір на 60 вакантних посад слідчих. Там буде невеличка ссилочка, де можна буде заповнити анкету кандидата. Після заповнення анкети і надання тих матеріалів, які будуть зазначені в анкеті, даний громадянин України вже буде являтися кандидатом на службу в поліції. Далі, з метою уникнення якоїсь корупційної складової, якісь інших нюансів, про які ми неодноразово з вами розмовляли і неодноразово з вами писали. На сьогоднішній день для того, щоб виключити цю всю проблематику, все спілкування, всі контакти з кандидатами на службу будуть відбуватися в онлайн-режимі при відео- і аудіофіксації. Тобто всі розмови, всі бесіди, які будуть проводити з ними відповідні працівники, які пройшли, до речі, у нас був конкурс, у нас визначено три посади, три працівника і створений сектор, який може займатися з даними кандидатами, лише тільки вони можуть з ними контактувати. Ці працівники пройшли певні етапи конкурсу, в тому числі і поліграфічне обстеження, і визначені як такими, що можуть працювати безпосередньо з кандидатами. От на них і покладається дана функція. Їм начальник вам уже сказав, що виділено окреме приміщення, де вони будуть спілкуватися, займатися з кандидатами особисто, ніхто інший. Всі інші будуть займатися технічною роботою, тобто підшивати ті матеріали, які вони будуть збирати, формувати справи, проводити інші матеріальні, документальні всяке забезпечення, ну не спілкування з кандидатами. На сайті буде розписано, які вимоги до цієї посади, тобто що передбачається, вік, там знання, освіта і всі інші вимоги, які можуть статися до кандидата. Але все відповідно до закону України про національну поліцію та ті статті, які регламентують це. Є у нас статті закону України про національну поліцію 54, яка передбачає документи, які подаються для участі в конкурсу, там чітко розписані, і ніхто не має права вимагати у цього кандидата будь-які інші документи, крім цієї статті. Також стаття 49 закону України про національну поліцію нам визначає вимоги до кандидата,
хто він може бути, як він може бути. Це все описано в законодавстві. Крім цього, це буде ще також і написано в самому оголошенні про проведення конкурсу. Це вперше проводиться, це щоб ви розуміли. Ми цього чекали вже більше року. Ми говорили з вами і зустрічались неодноразово про те, що у нас дуже великий некомплект, і він лише тільки збільшується, на жаль, бо люди тільки звільняються, а ми нікого не призначаємо, бо не маємо таку змогу. Ми пробуємо, да, перший раз в поліції ми оголошуємо набір на службу. І дуже сподіваємося на те, що ви нам цьому допоможете, бо без вас ми нікуди. Нам потрібна інформація для людей, для того, щоб люди розуміли. Люди телефонують іноді, звертаються, але це поки що невелика кількість. Для того, щоб створити повноцінний конкурс, нам потрібна необхідна кількість кандидатів, щоб з них вибрати саме 60 найкращих кандидатів, для того, щоб ви в майбутньому, ви та ваші родичі, інші громадяни Черкаської області спілкувалися з цими людьми і отримали насолоду від їхньої професійності. Набором на службу в поліцію практично ні я, ні керівник головного управління до цього не матиме ніякого відношення. Можливо, на жаль, а може і на щастя. Але так визначено законодавством. Цим питанням займається створена поліцейська комісія. Це люди, які безпосередньо будуть займатися і визначати рейтинг тих кандидатів, які до нас звернуться. Тобто кінцевий результат за ними. Щоб ми розуміли, кандидати, які до нас звернуться із заявами і даний сектор почне їх розглядати, це кандидати, які будуть проходити військово-лікарську комісію, будуть проходити, складати заліки з фізичної підготовки під відео, аудіо спостереження, особливо на фініші буде знято час, яким людина прибігла, чи скільки разів вона підтягнулася. Це все було знято на відео, для того, що якщо людина звернеться до нас із скаргою, що хтось там не додивився, бо неправильно це, ми могли подивитися відеоряд і доказати правоту чи спростувати. Також ця людина буде проходити два види теста. Тест, перший тест – це на загальній обізнаності. Ну, це, скажімо так, те, що ми навчалися в школі, і, скажімо, любий 9-10-класник має це знати. От, також тест на знання законодавства, ну, слідства особливо своє специфіка, а законодавство – це основне, це закон України про національну поліцію, закон України про запобігання корупції, Конституція України. Ці три нормативних актів, які має знати, мабуть, будь-який громадянин, а тим паче кандидат на службу в поліцію. Також кандидати будуть проходити психологічне обстеження, не тільки теоретичне, а й практичне. З ними психологи будуть працювати, ставити відповідні завдання, дивитися на їхню реакцію, на стресостійкість, інші характерологічні особливості даного кандидата. Потім, зібравши оці всі матеріали і ці всі, да, етапи конкурсу, які вони пройдуть, ці всі матеріали будуть надаватися на поліцейську комісію, до якого відношення головне управління ніякого не має. Згідно закону України про національну поліцію, поліцейська комісія приймає рішення, яке є обов'язковим для виконання начальником головного управління. Тобто ця комісія зобов'язує начальника призначити даних людей, ну не навпаки. Таке законодавство на сьогоднішній день. Тобто поліцейська комісія розгляне ці матеріали, визначить рейтинг. Ми по рейтингу побачимо 60 кращих і цих 60 назначимо. Декілька фахівців, які були у нас звільнені по тим або по іншим мотивам, вони зверталися. Я їх заяви передав в управління кадрового забезпечення і вже готова відповідь. Вони перевели перемовини і з'ясували, що ті підстави, по яким вони були звільнені, не дають права їм поновитися на службі. Все буде проходити в законний спосіб. Якщо підстав нема, а їх нема, і були підстави для звільнення, ми не маємо права поновляти на службу ту категорію співробітників, які по підставам були по негативу звільнення. Подача, скажімо, саме самих анкет, вона передбачає мінімум 10 діб, максимум 30. Тобто від 10 до 30 діб буде визначено термін подачі анкет. Сам конкурс ми плануємо закінчити до кінця лютого. У слідчого майбутнього і діючогось на сьогоднішній день мінімальна заробітна платня складає 10 тисяч гривень. Не дивлячись, де він працює, чи в Монастирі, чи в Маньківці, чи в Черкасах. В сержанта трішки менше в залежності від посади, ну, скажімо, в середньому десь до 8 тисяч. От інші між до 8 і 10 тисяч, якщо ми говоримо про дільничих офіцерів поліції, ну, скажімо, близько 9 тисяч.